Почистими громадянами міста сьогодні стали письменник Віктор Михайлов, псевдонім Віктор Вальд, Юрій Кабаченко, колишній директор Херсонського водоканалу, Єлизавета Мережко, плавчиня, чемпіонка Паралімпійських ігор 2020, її наставниця, заслужена тренерка з плавання Елла Бенедик, Юрій Іваненко, директор Херсонської філармонії та поет Валерій Кулик. На сьогодні в Херсоні 42 почесних громадянина, розказала Галина Лугова. До голосування за Валерія Кулика та Юрія Іваненка поверталися двічі, бо дехто з депутатів не встиг цього зробити, пояснила чиновниця. Кандидатуру на звання почесного громадянина висувають громадські організації, комунальні установи або спільноти міста. Їх розглядають на депутатських комісіях. Кожен почесний громадянин міста має пільги. Це 3000 гривень доплати до пенсії, якщо претендент досяг пенсійного віку. 50% сплати комунальних послуг за рахунок бюджету Херсонської міської територіальної громади, безкоштовий проїзд у транспорті і, звісно, усі медикаменти, які необхідні для лікування нашим почесним громадянам, відшкодовуються за рахунок коштів нашого бюджету через соціальний захист. На голосування мають виноситись кандидатури, які заздалегідь обирала сама громада, а не окремі організації, вважає Віталій Білобров. Сьогодні було не дуже зрозуміло всім, як ця процедура вся відбулася, не всім були відомі ці люди і їх досягнення, тому наступного разу обов'язково потрібно максимальний розголос зробити в громаді, щоб всі люди могли висказати свою позицію по тому чи самому громадянину, бо це дуже важливо. Ця людина повинна іменно для міста Херсона зробити от щось таке, ну, щоб воно було чудове, щоб воно було таке, ну, от реально, от просто хотілося б, щоб було так. Тому, наприклад, Єлизавета Мережко – це супер, вона взагалі нас прославила нас на весь світ. Чому на почесного громадянина не подали Яну Лебедєву ще одну паралімпійку? Оксана Погомій пояснила так. Я так думаю, що коли так було скомкано це подання, швидко-швидко, от перша золота медаль, Мережко, її запропонували і зовсім потім не подумали про інше. Плюс ще прискорена оця, і так уже Мережка була по прискореній процедурі. Я думаю, що ми виправимо цю помилку. Кожен рік все одно ми повинні, не повинні, ну, когось пропонувати до Дня міста. І виправимо, от 100% виправимо. Можливо, потрібно попередньо робити якісь онлайн-голосування, щоб громада теж визначалася, не тільки депутатський корпус. Можливо, потрібно розробити саме там положення про відбір почесного громадянина міста, для того, щоб були зроблені критерії, згідно яких будуть ці люди відбиратися. Також сьогодні на сесії ухвалили рішення за необхідності призначати звання почесного громадянина Херсона посмертно. Оксана Хлібос, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон.